Ми хотіли продовжувати допомагати нашому батькові Максиму Хитрику, але звернулися до дружини, вона сказала, що там іде позитивна динаміка лікування, тобто вони відмовились. Ми перепитали так своїх знайомих, хто займається волонтерською справою, і сказали, що зараз гостра потреба є саме цього хлопчика. Він житель міста Хмельницького, проживає недалеко від школи, тому вирішили саме йому надати допомогу.